Шокуючий випадок на Вінниччині. Там затримали чоловіка, який гвалтував жінок і знімав усе на відео, а потім шантажував їх і примушував зніматися у порно. Де сам був одним з так званих акторів. Збочинця вилучили купу дисків та касети з відео. Частину правоохоронців вже переглянули, дійшли висновку, що чоловік залучав до порнографії також і неповнолітніх. І це при тому, що сам є батьком трьох дітей. Спочатку він мені показував відео, на яких були неповнолітні особи. Потім він казав, що я маю робити так само, як вони. Якщо я не буду робити те, що він мені каже, то також він зітре мене в порошок, так як він сказав. Ця дівчина стверджує, що стала жертвою збочинця ще 6 років тому. Він її зґвалтував, зняв усе на відео, а потім почав шантажувати. Він зґвалтував, зняв це все на відео, потім цим відео мене шантажував. Кожен раз він казав, якщо ти не будеш вступати зі мною у статевий зв'язок, я відео розповсюджу серед твоїх знайомих, серед одногрупників, родичів та сусідів. Досі жінка боялася, у тому числі за своє життя, але терпець зрештою урвався, і вона заявила до міліції. Був випадок, коли він мене вночі вивозив в ліс, він давав лопату, заставляв копати. Казав, що він мене просто закопає, що мене вб'є, якщо я не буду робити то, що він скаже. Вінницькі правоохоронці затримали чоловіка саме під час чергового отримання грошей за мовчання. Операція була проведена у Немирові, де, власне, і влаштував свій злочинний бізнес підозрюваний. Чоловіку 60 років. У його автомобілі знайшли 6 тисяч гривень та порнодиски. В результаті проведених ряду слідчих оперативних і розисних мероприятий був задержаний цей громадянин. Он оказался 60-летним жителем города Немирова, который изготавливал с помощью специальной аппаратуры порно-ролики с участием лиц, в том числе и неполнолетних, несовершеннолетних, которые проживают, девушек, которые проживают в городе Немирова. Вдома у збочинця виявили ту саму апаратуру, яка використовувалася для зйомок порно, а ще лазерні диски та відеокасети із відповідним відео. Судячи з кадрів, затриманий мав статевий контакт із неповнолітніми. Їх він підшукував у неблагополучних родинах, втирався у довіру, а потім використовував. Ми зустрічалися в різних варіантах спілкування. Это были и праздники. Я, значит, на праздники почти всегда приходил, помогал со столом, оформлял шутовские даже варианты, и танцы, и все такое, все у них дома. Когда, допустим, меня не было, мама ее говорит, вот почему нету папы? Потому что я ей заменял и отца, и брата, и друга, и, к сожалению, у нас были интимные отношения. С девочкой или с мамой? С девочкой. Сам чоловік має 3 вже дорослих дітей, про скоєне не шкодує, однак від покарання це його навряд чи захистить. В настоящее время данный гражданин, ему судом вынесено арест, и он находится в следственном изоляторе. Статья 301 предусматривает ответственность, наказание, вернее, до 10 лет лишения свободы.